Якщо нежить не дає дихати, нокспрей віднежить у спрей для наших людей. І от знаєте, коли м -м академік Кадиров е -м дозволяє собі подібні фрази, ти думаєш, ну, можливо, це і є той здравий смисл, а потім розумієш, що ні. Сьогодні ніхто не скаже, що чеченці були предателями, Предатель <звідь> був Сталін, і він виселяв не тільки чеченський народ і ще інші різні народи. Це ж надо так покуситься на святої, на Сталіна? Назвати його предателем? Ну, я прям не знаю. Слухайте, може вони дарма э, Кадирова оживили? Може, вже грець з ним, з тим Тіктоком? Можливо, простіше завести вже новий аккаунт? Ну, тому що, поки ви заберете пароль у цього тіктокера, він такого ще наговорить. У мене тут була ідея, що э, Кадиров це той. Перший, ну я думала, вдалий експеримент лікарів, тому що в момент, коли вони йому пересаджували нирку, мені здається, вони хотіли йому ще й пересадити мозок. Але от старий видалили, а новий, на жаль, не прижився. І, і старий видалили. Ну, як там зі старого мало що було, там було місце, на якому він мав би, знаєте, як, місце, на якому він мав би наростати, от якось. Так, але немає його тепер. І новий теж розумний мозок не прижився в тому самому плані. А, тому тепер він несе, в принципі, все, що потрапляє до його рота. Можливо, через вухо. Можливо, йому хтось вухо там щось говорить, ну, знаєте, як підслужка. А, тому що інакше я не знаю, звідки беруться ті слова. А, ну, подивимося, чи побачимо ми Кадирова десь найближчий місяць два? Можливо, за Сталіна прийдеться відповідати. От цікаво, чому нічого не сказав про Путіна в тому плані? Що тільки Сталін предатель? Ну, Путін зараз теж займається тим, що виселяє українців з українських територій. Він переслідує його режим, переслідує зараз е українців в Криму, українців в Донецькій, Луганській області, в Маріуполі. Саме тим займається, в Херсоні, в Запоріжжі. І навіть сказав е той самий режим, е сказав, що якщо вони не візьмуть оті червоні папірці, які називаються у них е паспортами, то взагалі вони не отримають ні медичної. Ніякої допомоги, ні освіти, ні, відповідно, їх тут не раді бачити, а то ж забирайте свої речі і йдіть геть з ваших українських територій, зі своєї домівки. Каже: йдіть. То це як? Не сталінський режим? Ні? Сьогодні ніхто не скаже, що чеченці були предателями. Предатель був Сталін, і він виселяв не тільки чеченський народ і ще інші різні народи. Чекаємо такого ж спітча і по відношенню до Путіна. Кадиров, давай, ти на півшляху. Не зупиняйся на цьому напівшляху, продовжуй далі свої спічі. Ми з цікавістю за ними будемо спостерігати. Ну, І за тим, що, можливо, знаєте, мозок не прожився, але якісь крихти, як то кажуть, якоїсь нейронних зв'язків, можливо, залишилися. Можливо, якийсь нейронний зв'язочок в той момент. Організувався, облаштувався там, і може він, хоча б один отой виживе. Але не лише заявами Кадирова і Путіна цей тиждень нам запам'ятався. А ще і заявами тої самої тієї Сіманян, яка продовжує бити себе кулаками в груди і казати: Ви мене неправильно зрозуміли. Я б геть не те мала на увазі, ви все видрали з контекста. Ну, і, звісно, сказала, що подасть до суду на тих, хто буде поширювати цей фейк. Тож, я хочу поширити цей фейк для того, щоб сіманян мене викликала до суду. Дуже хочу. Так, Назвіть це, знаєте, шкурним інтересом. Можливо, так. Тож, ви пам'ятаєте цю історію з тим, щоб підірвати бомбу над Сибіром. І відповідно тепер Маргаритичка Сіманіан дає задню, Ну тому, що ви ж пам'ятаєте, якщо вона не дасть задню, тоді ніхто не дасть задню. А якщо ніхто не дасть задню, то задню ніхто не дасть. А якщо дасть задню, то тоді вона також дасть заднюю. Ну коротше, пам'ятаєте ту історію з задньої в неї якась своя історія з тим всім. Тим не менше, каже: забудьте, не було ніякої бомби над сибіром. І тут мала би бути така, знаєте, як у людей в чорному така штука, яка стирає нам пам'ять. Але ні, ми все пам'ятаємо. І анали інтернету і російського в тому числі також пам'ятають. Сотні СМІ розпространіли про мене повну чушу, що я призвала нанести ядерний удар на Сібірію. І уважаемые граждане Сібірі, нічого такого я не предлагала і не признаціла. А тут якби оп, і момент. Да? ну, ничего не предлагала, ничего, вообще не было такого. Не было, скажи. Цей род ничего подобного не выдавал, каже Маргарита Ксимоньян. Произвести на нашей же территории, где-нибудь над Сибирью, термоядерный взрыв, ничего не будет на земле. Вот право, я даже обрадуюсь. Послушайте, я 20 лишним лет работаю в эфире, меня никто не мог заподозрить в том, что я сумасшедшая. Это оскорбительно для меня и для тех людей, кто это услышал. В первую очередь, для граждан Сибири. Ну, це оскорбительно, да, це правда. Ну тому що ми, в принципі, все те, що чуємо з ваших ефірів, це просто якесь одне сплашне лайно, але ну доводиться та інколи його слухати. Чи хочемо ні, чи мусимо так. А, тому маємо, що маємо.